На вході до однієї з радіостанцій в Одесі група молодиків напала на кандидата в президенти Анатолія Гриценка та його однопартійців. Стусанів отримали як і одні, так і інші. В хід пускали і кулаки, і газові балончики. В групу підтримки кандидата летіли яйця. Політик не постраждав, але настрій йому точно попсували. Сам же Анатолій Гриценко в нападі, схоже, звинувачує діючого президента. Катерина Хоменко, розповість більше. Напад на політика. В Одесі закидали яйцями претендента на пост президента України Анатолія Гриценка, а його однопартійці отримали добрячих стусанів. Ця подія сталася увечері. Анатолій Гриценко разом зі своїми соратниками мали взяти участь в одному із місцевих радіоефірів. Приїхали на місце, але на вході вже чекав натовп чоловіків у масках. Вони почали жбурляти сирі яйця у політика, його ж прихильники стали на захист. Та в результаті розгорівся конфлікт, який у секунду переріс у брутальну бійку. Відео із камер спостережень із нападом опублікував на своїй сторінці у Фейсбук сам Анатолій Гриценко. Разом із цим написав обурений пост, у якому озвучує свою версію, хто замовив такий зухвалий вчинок. Попередні провокації однотипні у всіх регіонах. Виконавці відбували мляво заради звіту у центр. А тут, в Одесі, жирний заступ за межі закону і людяності. Це і є твоя мобілізація, Петре Олексійовичу? Не втомився чужим прутнем кропиву косити? Та бійкою все не закінчилось. Нападники розпилювали газ, кидали яйця, а потім вручили Анатолію Гриценко гарбуз із образливим написом та фалоімітатором всередині. На місце події приїхали поліцейські, які і врегулювали конфлікт. Щоправда, нікого одразу не затримували. Протиправні дії припинили поліцейські, які патрулювали вулиці. Вони розборонили учасників конфлікту та не допустили його ескалації. Наразі за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, хуліганство. Поліцейські опитують свідків та очевидців події, а також вживають заходи по встановленню всіх її учасників. У результаті сутичок Анатолій Гриценко не постраждав, а от його однопартійці поїхали до лікарні. За словами політика, одному його прихильнику розсікли обличчя, у інших двох підозра на струс мозку.